Кілька тисяч львів'ян в обід прийшли під стіни облдержадміністрації. Люди відгукнулися на заклик загальноукраїнського страйку та захотіли зустрітися з президентським наставником на Львівщині. Та як з'ясувалося, Олега Сала в приміщенні немає, тому чимало людей пішли на екскурсію у владні коридори. Однак там їх бачити ніхто не хотів, а стримати львів'ян намагався начальник міліції Львова Сергій Зюбаненко. Заходимо спокійно, ми жінки йдемо, а ви не люди, а я хто? Проходьте, жінки, жінки вперед! Людей не спинив у дверях навіть головний міліціонер Львова. Сьогодні тут будемо ночувати. Максимум порядку, не вривається в кабінет. Сотні львів'ян чи не вперше завітали у владні коридори та побачили, як живуть чиновники, а дехто навіть фотографувався на пам'ять. Надо, як завжди, в нас живе непогано. Ми наше приміщення, має право заходити, цю не закривай. Просто пускай. Це вже давно треба було зробити, мається на увазі після того, як були незаконно прийняті закони. Ми не підчиняємося незаконним законам. Заспокоїти людей в приміщення облдержадміністрації приїхали міліцейські чини Львова та області. Не хочете слухати? Я все рівно буду переконувати. Ну я ж не можу кричати і перебувати людей, як це політики роблять. Я міліціонер. Давайте по черзі задавати питання. Ну я помовчу, поки всі вискажетесь. Я захоплення поки що не бачу. Я бачу, що не ламають двері, я бачу, що ніхто нікуди не лізе. Не варто поки що очікувати відкриття кримінального провадження. Перешкоджання роботі від численних гостей не відчули і працівники державної установи. Нічого. Ні, абсолютно. Це нормально, це студенти, це молодь. Це молодь. Так ми робимо свою роботу, ми просто виконуємо те, що на нас покладено. Абсолютно не боюсь. Чому? Нема кого боятися, все нормально. А от кому працювати не дозволили, так це Олегові Сало. Його перед входом заставили написати заяву на звільнення. Заява! Та потім Олег Сало попросив заяву вважати недійсною, бо написав її під тиском. Це вже другий очільник Львівщини, який просив президента відставки під тиском людей. Першим був Михайло Цимбалюк. Тим часом львів'яни заявляють, у приміщенні ОДА ночуватимуть та створюють Народну раду області. Михайло Когут та Юрій Руденко. Новини 2015. Другий телеканал.